Доброго ранку, поснідали на вулиці. Туман і дощ. А я знаєте, що помітив? На наших дверях щось є. Щось типу червоне і заляпане. І моя балістична експертиза, криміналістична, показує, що ляпало отак, бо на цьому торці теж воно є. Добре, що живі. Я вже котрий рок кажу, що Баварія найулюбленіше місце, тому що тут є все. Гори, озера, ліси, холми, пагорби, міста дуже красиві, деревенькі. Але я не для цього вийшов. Мені дівчина подарувала в Празі от такий мішок. Навіщо я про мішок розповідаю? По-перше, вона його сама зробила, по-друге, він ідеально підходить для ортліп підсидільної сумки на 16 літрів, як в мене. Це так приємно, вона каже, я спочатку побачила, що в тебе сумка така сама, як ми катаємо, 16-літрова, а потім ти ще й намет придбав МСР, такий, як ми всі катаємо. І от дуже було приємно, що людина слідкує, вона прям реально катає. Тобто вона довгі дистанції їздить, я підійшов поспілкуватись з нею саме через те, що побачив кріплення для сумок ортліп на велосипеді у неї. І вона подарувала таку штуку, і це для чого? Щоб в ортліп ви її засовуєте, і потім вже турбуєте туди речі. Фішка в тому, що тепер не треба знімати сумку з підсиділа, тому що це важко, це реально геморой. І коли ти йдеш до номера, як вчора ми зробили, я просто її розкриваю на велосипеді і дістаю одразу всі речі. А зараз я підійду до велосипеда і буду спаковувати. Ви знаєте, вона розповіла, що це прям реально дуже класно працює. Після першого ж дня прям можу сказати, що дійсно це полегшило вчора наші розбори, а вчора хотілося пошвидше все зробити, тому що ми проїхали більше 200 кілометрів, майже 2,5 набору було, було весело, скажімо так. Сьогодні у нас із неприємності тільки дощ постійний, цілий день. Дуже сподіваюся, що до вечора його не буду, щоб зустріч пройшла по сухому. Але їхати нам не так багато, десь 170 кілометрів, набору там щось біля 1000, тобто сьогодні зовсім понти. От тут ми ночували сьогодні, поїдемо далі. Сьогодні треба дістатись до Мюнхену хоча б о 6 вечора. Щось зараз їду, слухаю україномовні подкасти, українські класні. І знаєте, чим далі, тим більше розумію. Я навіть хотів одне відео російською тут зняти в рамках цього пробігу. І просто весь ролик казати «Ненавижу Росію, росіяни говнюки, всі практично до єдиного». Ви мою теорію про 95% знаєте. І я реально просто хочу ще раз сказати, що дуже радий, нехай пізно, дуже, на жаль, що так, за таких умов, але що почав споживати українське, сам створювати українське. І в прямому сенсі я не приховую цього, ненавидити тупо усім нутром все російське, тупо все. Я знаю, що адекватні люди зрозуміють, я знаю просто адекватних росіян, за це теж мене можна осудити, але які дійсно підтримують. Але у своїй тупо більшості все російське, ідіть тупо в жопу. Хвилинка жахливої правди про Росію. Зняли, їдемо далі до Мюнхена, дощ закінчився, хоча обіцяли цілий день, але ми в горах, тому розуміємо, що він може змінюватись, починатись, закінчуватись будь-якого моменту. Але, як тут красиво. І ще, не закінчилося. Знаєте, зараз я навіть радію, тому що перегляди на YouTube впали. Якщо раніше кожне відео збирало 40-50 тисяч за тиждень, зараз збираю там 30-35. Наскільки приємно, що відписались тупо гімно, це слиз, яку я не хочу просто бачити. І я от слухаю подкаст українською зараз і думаю, його напевно слухають там, може не так багато, як вони могли б там збирати. Віщаю вони з такою харизмою російською, тому що це просто більш розповсюджена мова. Але знаєте, зовсім жалю ніякого немає, тупо зовсім. Я краще вивчу ідеальну англійську, якщо грошей не буде, і буду ще нею віщати більше. Але я сподіваюся, що навіть для бізнесу цього вистачить. Якщо ні, то буду просто як хобі вести все українською, тому що дуже люблю, дуже ціную. На жаль, ще повторюю, що у таку ситуацію це сталося, порозуміння прийшло. Але я радий, що багато до кого таке прийшло, і навіть з відомих особистостей. Отак, все, тепер їдемо далі.
Щось влада втулка почала барахлити, стріляє раз на декілька хвилин вже, а тільки що за 1 хвилину раза 3-4 вистрілила. Тепер ми хвилюємося, як буде їхати, тому що вона просто там проскакує, і я хвилюю, що він почне в холосту крутити педалі скоро. I said to myself, you cannot wait and see. Приїздимо в якесь місто, дуже красиве, з центром. Зараз зупинюсь, подивлюсь, що за місто. Але навіть вирішили трохи звернути, щоб в центр заїхати. I kept it to myself, no need to straighten the lines. But now it's time to leave it all behind. Іночка нам порекомендувала кафешку. Ми навіть не питали, вона каже, о, там дуже круто. І ми туди сходимо. Thank you. She's out of her mind, but at least I let her be everything she ever needs to be. I might be out of my mind. Місто Штраубінг. Ніколи не чув, ніколи не був, але от тепер ви знаєте. До речі, друзі, 5G. Справжнє 5G, я навіть нічого не вмикав, просто автоматично. І цікаво те, що ми тут користуємося інтернетом завжди. І в мене, як завжди, AVO-SIM Free. Це додаток, застосунок і сервіс, який доступний вже і для Android нарешті. І я просто не парюсь зовсім, куди б я не їхав. В мене є інтернет, і я їм постійно користуюсь. Це просто для них така подяка, тому що зараз вони гроші не платять, але все нормально, вони допомагають українцям, тому що промокоди різні роблять, і з першого дня робили, щоб люди, які виїздять за кордон, мали змогу бути на зв'язку. От я допомагаю, тому що ми вже дуже давно співпрацюємо, і лінку на них теж залишу. Якщо вам потрібно кудись подорожувати, ви знаєте, що потрібно заздалегідь встановити, і ви будете на зв'язку завжди. All she ever wanted is me. Тут дуже красиво. О, Віннербергер. Це з чого мій будинок збудований. Ще не Альпа, але вже круто. Be that bad. The summer's closing in. It was the best time I ever had. And the rest is history without an end. I still think of us sometimes to my defense. Сьогодні хоч і обіцяли дощ весь день, поки що везе. Він був, але невеличкий. Але он там точно дощ. Я його бачу звідси. І я точно знаю, що він до нас прийде, на жаль. Ми сьогодні ще промокнемо. Now how is she holding on? I guess it never will be alright time to stop. Біля магазину просто зустріла жінка, до нас підійшла, якій треба просто було виговоритись. Хвилин 10 вона розповідала з нової Каховки, як тікали. Може, і для цього ми також їдемо. Ну тут вже не контриться. Я побачив, який фронт іде. Тільки перші краплі дощовик на себе, бо все, зараз починається. She's out of her mind, but at least I let her be everything she ever needs to be. I might be out of my mind, and I know it's hard to see. All she ever wanted is me. Пробив? Це поріз, чувак. Да, трохи порізало. Перший прокол в нас стався через 2500 кілометрів. Дуже прикольно. До речі, тільки що побачив у Фідоса в сторіс. У нього теж тільки сьогодні перший прокол за 2500 кілометрів. Просто пацани синхронізувались. До речі, я про колеса казав зранку, що влада ДТ-Свіс втулка почала випендрюватись. Так я вам скажу, що в мене теж почала, і в мене теж ДТ-Свіс, і почала рівно те саме робити. Колеса майже нові, якщо що ми придбали. А стріляє паскуда. Мюнхен за 2 дні з Праги. Оце класно.
приїхали на місце зустрічі навіть трохи раніше. Я вчора хвилювався, що ми можемо запізнитись. Ні, приїхали раніше і навіть зараз дощу немає. Але тут нам Андрій, до якого ми вже 2 рази їздили, він живе недалеко від Мюнхену, запропонував оцю локацію. Я тут не був, але подивіться, тут є навіс. Навіть якщо піде злива, але люди будуть, то тут не один навіс. Ми зможемо сховатися. Головне, щоб люди прийшли. От кожен раз хвилююсь, тому що про Мюнхен, до речі, теж небагато хто писав, але чогось захотілося сюди заїхати. Може, просто місто подобається мені. А це завершення зустрічі в Мюнхені. Як завжди, вона була класна. Я не очікував, як я і сказав, що люди тут будуть в великій кількості, але вони були. Прийшли, ми провели зустріч, поспілкувались. До нас навіть долучився мужичок чи дідусь, я не знаю, як правильно назвати, але який просто проходив, побачив український прапор і каже: о, а що це тут? Він зовсім не знав, але достояв до самого кінця, спілкувався з нами, фоткав. І знову ж таки, це частина місії. Тобто українці просто проходять, а потім він комусь розкаже, тому що він відсканував, звісно, QR-код наш. Зараз їдемо, трохи прокатимось і будемо заселятись, тому що завтра знову, походу, будемо нормально толити, тому що погода обіцяє бути нормальною і вітер в спину. Таке не можна пропустити. І як же без дощу під кінець дня? Андрій нас, до речі, наздогнав. І сьогодні ми разом всі ночуємо. І зараз ми їдемо в ліфті величезному, як гараж, в гараж. Їдемо на виїзд з Мюнхену. На жаль, у нас зараз в кожному місті є тільки так: заїхати, зустріч, заночувати, виїхати. Але з нами зранку доєднались ще декілька людей проїхатись, тобто і ввечері проїхались, навіть під дощем і зранку деякий час проїдемось, а ми тулимо в сторону Відня. Просто кожні 2 хвилини зупиняємось на світлофорі. Щось тут дуже якось не розраховано для велосипедистів. Що ти, як? Я нормально, Сань. От ми приїхали, мені здається. Ти всім двигаєш? Та я нормально, Сань, майже. Трохи стер коліно. Як отак? Та він не вписався, Сань. Отак перелетів. Іван просто зверху через них. Сань, все, я приїхав. Все, Сань. Ще й в тебе тут бачиш зовсім фігня. Чувак, та ти дивись, що, ти бачиш вм'ятина. Все, колеса нафіг, ти розумієш? Що будеш робити? Чувак, ну, не знаю. Додому поїду. Ну тут просто ланцюг спав. Я сподіваюся на це. А, ні. Що? Та в тебе петух туди пішов, все. Ну це все, Сань. Коротше, колеса вирішити питання з переклюком. Це мінімум. Я зрозумів, що не повернув, щоб лицем не ввалитись, спробував їхати через середину і ввалився коліном.
одразу не коментую, тому що спочатку розібрались зі всім, що відбулося тут, величезний спуск. Ми всі летіли, я летів першим, і потім чую тільки позаду все, якась глина. А відбувається що? Летить ще хлопець, він не вписується в поворот. От його сліди, його заносить. Він уходить поміж цих двох стовпів, сам там б'ється дуже сильно, але велосипед вилітає на центр дороги. І Влад вже не встигає відгальмуватись, хоча дистанція була метрів 10, тобто він відгальмовується. Через це в нього немає таких поранень ніяких, але велосипеду глина. І теж сильно падає. Всі інші цілі. У чувака, який впав з коліном, якась проблема, він сильно впав. У Влада точно мінус колесо і мінус телефон. Петух пофіксили, начебто. Вже другий раз у нас швидка. Якщо що, я нормально, мене можна не дивитися. Ну, але не Schmerz. Де в тебе болить? Die Zehen kann er bewegen. Можеш пальцями ніг рухати? Чувак на МТБшці тупо не впорався з керуванням, прям зовсім не впорався, полетів. Але я знаєте, що зараз розумію, я ж до мурашок, що йому настільки повезло, він сьогодні заново народився. Тому що тут навіть гірше, ніж з Пашою в Талліні було. Адже він летів отак і пролетів на величезній швидкості повз стовби. І, друзі, без шолому. Якщо б він чуть-чуть буквально туди чи сюди, це чи перелом шиї, чи дурачок на все життя, чи нема чувака просто. Я кажу такими словами, як воно і було. Друзі, не катайтесь без шолому. Влада чесно з шолом. Він просто що в траву впав. Це просто повезло. І не літайте, якщо ви не вмієте їздити прям гарно, якщо ви не впевнені в своїх силах, то навіщо летіти? Пока. Коротше, залишаємо Влада. Він щось не хоче далі їхати, я не знаю чому. Відморозився. Каже, я втомився, нікуди я далі не поїду. З одного боку я радий, що чувак розклався і залишився живий і здоровий, можна так сказати. Бо без шолому, друзі, говориш людям, в кожному відео майже. Ні, все одно поїхали без шоломів. Більше не можна, все, не їздьте з нами без шоломів, ми не хочемо цього. Це, знаєте, я машину не починаю рухати, якщо хтось не пристягнутий, от те ж саме тепер на велосипедах. Дуже шкода, що Влад залишився, тому що він зараз не може їхати. В нього колесо все там ніяк не пофіксити. Воно і яйцем, і там велика в'ятина. Герметик трохи її взяв, але воно спустило все одно. Зараз будуть шукати щось, можливо, десь зможуть купити колесо. Але не знаю, ви пам'ятаєте, як ми мучились тут з моїм колесом в Берліні. Сподіваюсь, що знайдуть, і він десь нас дожене. Чи потягом, чи просто ввечері. Подивимось. Слава Богу, все, можна сказати, обійшлось. Це залізяки, як і в минулий раз. Проект треба доробити. Тож їдемо далі. До речі, зі мною Андрій, який долучився якраз в Берліні. Коротше, ми заїхали до веломагазину. Тут не було потрібного нам колеса. Власник веломагазину зателефонував якомусь знайомому. Ми поїхали, придбали там нове колесо і зараз його ставлять. Вони сказали, що потрібно 20 хвилин, тож доки його ставлять, ми вирішили випити трохи кави. Every day I trick the devil to cross the line, just how I want it. Facing the colossus of fear. It knows a little about the fuse that I'm about to light, just how I want it. Standing waiting by the field. До міста Пасау по автобану 80 кілометрів, по нашому десь 90. До чого це я? Скоріш за все, туди приїде Влад на поїзді, скоротивши 450 кілометрів маршруту сьогоднішнього, але з велосипедом. Йому начебто знайшли колесо там в магазині, він купив. В цьому Пасау він ще й в Декатлон зайде, тому що там є. Купить флягу вже другу за цю поїздку і джерсі, тому що все пішло по бороді. Але головне, що там зустрінемось і поїдемо далі. А ще так приємно спостерігати, що всі будинки, які будуються, ти бачиш, з чого не будуються, вони будуються з керамоблоку, як я і казав при забудові. І дуже багато саме з Вінербергеру, як і в мене. Причому навіть така сама товщина, тому що без утеплювача. Хочу повернутися і доробити свій. А ще поки їду по гарній велодоріжці, тільки що опублікували відео Сталіну, там де ДТП було. І я ж скрізь, ви знаєте, де моє ставлення до Росії.
І мені там щось написали, типу, що ж ти всіх під одну гребенку. Ну, знову це шарманка. І ви знаєте, що хочу сказати? Якщо в перші ще дні я намагався якось достукатись, щось там робив, навіть російською знімав, казав, виходьте там. Потім я зрозумів, що ну, там пусто, там амьоби сидять, там раби. І зараз мені настільки насрать на росіян, хороших, поганих, на їх гребану Росію. Знаєте, що от настільки абстрагувався від них, що нехай самі там розбираються, ще мені оце в їх лайніко писатись, хто там хороший, хто поганий. Для мене вони всі фашисти і окупанти. Вони терпіли Грузію, Крим, все, що було. І навіть якщо вони вийдуть, я в це, звісно, не вірю, тому що раби повстати не можуть. Якщо навіть я помиляюсь і таке станеться, то це вже не через те, що вони бачать, як їх країна, як самі ж вони нищать інший народ, гвалтують, обкрадають, знищують їх культуру. Ні, це станеться, якщо їм стане настільки хірово, що просто взвиють і тоді вже дійсно вийдуть. Але мені на них срати все одно, тому що вони це все одно зроблять для себе. Це нація, яку я ніколи не прощу. Ви можете бути гарним росіяном. Я навіть непогано відносився до деяких. Зараз просто не пишіть мені зовсім, що не треба всіх під одну гребенку. Я досі залишаю якийсь там відсоток, який, ну дійсно, я знаю людей, які виїхали, які зробили все, яких пакували. Я дійсно розумію, що виняткові випадки можуть бути. Але в цілому я навіть не хочу розбиратись. Якщо ви гарний росіянин, і я вас обзиваю гівном, то уж вибачте, ви в статистичну похибку просто потрапили, і мені на це срати. Так що розбирайтесь собі, ліберальні там росіяни, хороші, нехороші. Просто зваліть нахрен з моєї України, ніколи більше не лізьте сюди. Не хочу нічого, як і кожен українець, з вами мати спільного. І просто запам'ятайте, ніхто з українців нормальних вас ніколи не простить. А любі друзі українці, якщо ви хочете наблизити момент нашої перемоги, то, будь ласка, у нас є сайт, там є реквізити. Донатьте, будь ласка, тому що у нас запитів на автомобілі від ЗСУ просто купа, і ми все не встигаємо робити. Тому що навіть під час велопробігу ми вже зібрали, я дивився, було вже більше 1 мільйона гривень. Але реально постійно все витрачається, тому що запити. З різних підрозділів ми купуємо автомобілі. Отак. Я виїздив, коли в мене був тільки маленький такий патч-прапорець на сумочці і стрічка. Зараз ще прапорець позаду. Вчора ще подарували серце вишите в кольорах українського прапору. І ви знаєте, сьогодні вже 3 машини їдуть, фафахають, машуть. Так приємно. О, а ми не помітили, ми в Австрію в'їхали. От на такій плотині взяли і в'їхали в Австрію. Ще одна країна, тепер вже з Німеччиною покінчено. Не в плані, що ми раді покидати її, але треба рухатись далі. І все, більш ми сюди в рамках цього пробігу не повертаємось. У нас ще Австрія, Словаччина і Польща. Так, доки ми не разом з Сашою, він попросив для нього знімати відео, так що я вже приїхав на вокзал до Пасау і зараз буду шукати щось поїсти, потім поїду в Декатлон, бо мені треба придбати пляшку, нову джерсі. І ще в мене проблема, в мене колесо постійно спускає і я не знаю, що з цим робити. Вони, може, якось погано встановили без камер. Коротше, така штука. Типу воно постійно. Так, я не знаю, що з цим робити. Подивимось. Зараз буду розбиратися. Так, ну що, я вже був в Декатлоні, придбав свою нову флягу. Ось дивіться. Маленька, чистенька, красива. Джерсі там нормальних не було, були тільки якісь там трібан чи ще щось. Вони не дуже, тому я вирішив не купувати, придбаю потім. Зараз розважаюсь з камеркою, бо мені там зібрали, все класно. Але я їм сказав долити герметика, а вони такі, та типу там вистачить, все нормально. І тепер в мене колесо травить, я не знаю, яка проблема. Зараз долью герметика, подивлюсь, що там да як, і сподіваюся, що травити не буде.
Дуже красиве місто Обернберг. Прям зупинились підзняти. Неймовірно прикольний центр. Давно такого не бачив. But you've been living a lie. But you've been living a lifetime losing it. Standing waiting by the field. I better bring up the gun. I better bring up the phone. Навіть не знаю, ти потеряшка чи читер? Я читер, бо я проїхав на поїзді, але я дуже радий вас бачити. Ну, начебто все працює, нове колесо майже не спускає, все окей, фляга є, можна їхати. Але Джерсі не знайшов. А той хлопець, який сьогодні впав, якого забрала швидка, він таки зламав ногу і в нього навіть через декілька днів операція буде, тобто непростий перелом навіть. Отак, друзі, треба бути обережними. Але оце на ходу. Ну далі все за графіком. Влад повернувся, спереду дощ, хоча не обіцяли. Все як треба. А ще оце місто таки було в Німеччині. Ми знову повертались. І в Австрію ми знову в'їдемо тільки через кілометр. Оце кордон тут. 3 рази за цей пробіг були в Німеччині. Чергова 200-очка. Вже якось ми в ритм війшли, що через день 200, потім день відпочинку, типу 170, як вчора. Працювати, як і працювали. О, привіт всім! Привіт, друзі! Набрав свого друга, хоч побачити його, блін, він за тим великом вообще вже паскуда тварь не дзвонить мені вообще. Хоч би раз там. Так всіх люблю, вообще. Привіт! I'll let you be the person that you've been living a lie. But you've been living a lifetime losing it. Кемпінг. Зараз будемо шукати місце, якщо він працює. Що, розбортувалась? Так. Тупо на рівному місці. Оце фігово. Да. Нове колесо спускало. І тут прямо на повороті розбортувалось прямо. Ну, я думаю, що тут єдиний вихід – це ставити камеру. Все гаразд, ми стоїмо. Є єдина маленька проблемка. Діти окупували наш майданчик. На німецькій нам дуже сильно пояснювали, що ми не можемо там ставати, тому що там вони грають в футбол. Гарні дітки, нехай грають. Доброго ранку. Діти вчора тут до вечора грались. А зранку я вирішив окупувати їх гойдалку, тому що погода дуже класна, але намет весь в росі, чи як це, вологий. І на сонячці він дуже швидко підсохне, тому що хочу сьогодні повністю все сухе зібрати, тим більше трохи часу є. По-перше, ми не поспішаємо, ми вчора проїхали більше 200. По-друге, Владу ще треба колесо відремонтувати. Щось у нього там з камеркою зовсім погано, а камеру не хоче ставити. 7:30, субота, заїздить оцей транспортер. Дуже голосно 3 рази бібікає, що всі прокидаються. Але всі вже готові, йдуть до нього, тому що там продають хліб. І отак зараз люди підходять, булочки купують в кемпінгу. А Влад, до речі, поїхав на заправку, тому що там є компресор і він буде гратись зі своїм колесом. Дуже сподіваюся, що в нього вийде. Якщо ні, то поїдемо далі самі, тому що треба їхати, а він там десь нас дожене, може знову потягом. Чогось вирішив підійти і купити. Ну, все ж таки свіжа булочка, і якщо бейкер не до мене приїхала, щоб не скористатись. І купив собі отаку якусь ватрушку. Ну, я показую вам і гарне, і погане. Вирішив підрівняти колишок, і, як бачите, пасатів в мене більше нема. Ну, я думаю, що по гарантії поміняють, але все одно так сильно більше тиснути не буду. Дуже класний кемпінг, людей повно, і тут багато дітей було. Це, скажімо так, нюанс, тому що вони до самої ночі щось бігали, а батьки за ними зовсім не спостерігали, але нічого.
Я виспався, Гармін каже, відсотків на 90. Зараз поїдемо, подивимося, що там у Влада. Ну що? Начебто працює, Сань. Блін, я чуть не наїхав на нього. I am the one, babe. I am the one for you. I am the one, babe. I am the one for you. Поки що їдемо дуже красивими місцями. Тут річка. І ми повз неї просто їдемо, тут класна велодоріжка. Але з колесом проблема не закінчується. Нехай воно і нове, але через те, що вчора була така аварія, магазин був не досить гарний, чи сервіс, там поклеїли погану стрічку. Вона пропускає і доводиться зараз міняти на камеру, тому що декілька разів Влад вже намагався його підкачувати, але є ймовірність, що воно просто розбортується потім. Начебто все полагодили, хоча сьогодні йдемо через ці пригоди погано досить. Всього 40 кілометрів проїхали, але нічого, сьогодні нам і їхати 200 не треба. Десь 150-160 і буде добре. Ask me how I know it. I just know it's true. I am the one, babe. I am the one you need. Зараз ми їдемо по Австрії, зараз в місті Лінц. I am the one, babe. I am the one you need. Don't give your heart to someone else, oh, and make it bleed. I might not have my own money, well, a steady job far as the eye can tell. Never mind any of that now. You know he's gonna love me anyhow. Щось там якась Єкатеринінська дуже груба, тому я по парапету вирішив поїхати. Зупинив потяг на своїй зупинці. Вони тут дуже рідко, тому треба зупинятися. Прикольно, тут є сервіс самообслуговування для піци. Я так розумію, що от піца, і вона автоматом готується і видає тобі. I am the one, babe, and girl, it ain't no lie. Коротше, друзі, доїхали ми до якогось кемпінгу, який не зовсім той кемпінг. Там житлові дома, а тут просто трохи газону, але це точно кемпінг. Ну, тобто, вказано навіть на гуглі, але вони не відповідають. Ми написали і на Фейсбук їм в месенджер, і телефонували, і писали імейл. Жодної реакції. Тому, на жаль, в нас нічого немає із комфорту, але у нас є навіс. І ми поставили отут просто намет, і я сьогодні перший раз спробую без верхнього слою заночувати. Ну, просто подивлюсь, що воно таке.